зображуючи золотавий блиск, чітким кроком через всі століття бадьоро марширує духовий оркестр. Розпочинаємо творчий звіт духового оркестру Кролевецької дитячої школи мистецтв з ритмом в серці, з мелодією в душі. Під керівництвом заслуженого працівника культури України Василя Люліна. Thank you.
пісня, серед яких на світі славних мов, то серце від журби неначе стисне, а то навіє радість та любов. Українська народна пісня «Місяць на небі». Солісти Катя Жадан та Андрій Лаврів. Thank you.
керівник Василь Юрін. Пісня «Надавки» із опери «Надавка, Полтавка», солістка Олена Бур. Thank you.
українська народна пісня «Вандзя», солістка Ніна Тищенко. Thank you.
Доброго вечора, шановні кровельчани, поціновувачі прекрасної музики. Духовий оркестр, його музика дійсно потрібна людям, як сонце, як повітря, як пісня. Духова музика чи найдавніша на землі, та й, мабуть, найбільш демократична, сама народна. Вона з людьми в концертних залах, на вулицях і площах, у смутку і в радості, в дні торжеств і в дні випробовувань. Кролевеччина свого часу славилась духовою музикою, духовими оркестрами. І є в нашій залі люди, які згадують ті часи, коли біля нашої арки, в нашому центрі міста, грав духовий оркестр і кружляли закохані пари. Під прекрасну мелодію в городському саду грає духовий оркестр. Та на превеликий жаль, це було колись. І ось 4 роки тому на базі дитячої школи мистецтв було відкрите духове відділення, відкладачем якого став досвідчений фахівець своєї справи, людина, в якої з духовою музикою пов'язано все життя. Всі ми добре знаємо цю людину і вважаємо його своїм земляком. Та все-таки подарувала нам музиканка, самородка Лебединська земля. Ми їй сьогодні дуже вдячні. Дорогі друзі, давайте привітаємо оплесками заслуженого працівника культури України Василя Івановича Люліна. Маестро, це ваші оплески. Мабуть, з материнським молоком Василь Іванович вибрав себе жагу до прекрасного музики і передав своїм дітям. І я знаю, що онуки теж вже збираються продовжувати плеяду музикантів родини Люліни. Василь Іванович закінчив Ленінградську консерваторію, Петропавлівська філія. Трудову діяльність розпочав у Куйбишевському театрі опери та балету, потім Рівненська філармонія, потім Кролевеччина, де створив духові оркестри на базі музичної школи села Камінь, школи номер 1. З 1957 року працює в місті Шостка викладачем в дитячих музичних закладах та керівником оркестрів. Добру славу місту приніс оркестр з чудовою назвою «Віртуози імпульсу». На даний час оркестром керує син Василя Івановича В'ячеслав Люлін. Оркестри брали участь в обласних, всеукраїнських, міжнародних фестивалях, конкурсах і посідали перші місця. Василь Іванович дуже вимогливий до себе і до своїх учнів. Всі, хто пройшов школу Люліна, вдячні йому. Багато учнів пішли стежиною вчителя, продовжили навчання в музичних училищах, консерваторіях. Працюють в військових симфонічних оркестрах в різних куточках України та за кордоном. А саме Бельгія, Росія, Ірландія, Швейцарія. Спасибі вам від ваших учнів та їх батьків. Прошу оплесків! Пройшов час. І ось нарешті мрія багатьох кролевчан знову збулась. 3 роки тому, на День працівників сільського господарства, ми з гордістю на цій сцені оголошували духовий оркестр Кролевецької дитячої школи мистецтв. На сцені були діти схвильовані, невпевнені. І погляньте зараз, юність і краса, таланти і професіонали, віртуози Кролевеччини під керівництвом Василя Люліна. Вітаю вас сьогодні! Привітайте оплесками Василя Люліна та цей колектив, прошу! Дорогі друзі,
Давайте разом з вами поринемо в цей чудовий світ краси, музики і мистецтва. І давайте разом після ці звуки, мелодії, поринемо з вами ще прекрасний світ дитинства. Пантера.
Богу святим. Танцювалась смішно тепла пісня, і голос лагідно тремтів. Ми з тієї пісні вийшли на 100 доріг полон світів. Пішовши з рідного порога у сонячні і негожі дні, ніколи не мина нас мамина підмога і мамини поради у житті. Олександр Білаш. «Два кольори». Соліст Ігор Гуменюк.
більше 1,5 мільйона гривень – це ліків для наших людей. А друге – це те, що в нас відроджуються традиції міста. Я дякую музичній школі Василю Івановичу. Це просто супер, це ще одне те, що можна поставити плюс для відродження нашого міста. Духовий концерт у нас вже немає декілька років. Я хочу сказати, що коли його нема, то це мінус. Оце те, що ми слухали зараз, ну це такий позитив, це ну, навіть не можна передати. Це сильно, круто, спасибо. Дякую. Шановні друзі, для вас звучить прекрасна мелодія Раймунда Паульса.
так і учнів. Коли відкриваєш двері дитячої школи мистецтв, чуєш цілу симфонію звуків. Тихо зупиняєшся біля кабінету і завмираєш. Ось проникливо заспівали флейти, трепетно заграв саксофон, оксамитово зазвучали труби. Невимовно притягальна сила, найсвітліші почуття, які неможливо висловити словами, і душу наповнюють гармонія та любов. Спілкуючись з Василем Івановичем, запитали: викладач музики – це професія, покликання чи спосіб життя? І він відповів: просто я займаюся тим, що мені подобається, і роблю це із задоволенням та любов'ю. Мені пощастило, що я знайшов себе. Приходять зовсім різні діти, а головне, щоб вони полюбили музику. Це моє життя, і я іншого не мислю. Василь Іванович дуже професійний, грамотний музикант, педагог і диригент. Відрізняється творчим підходом до будь-якої справи. Його яскраві риси, креативне мислення, великі організаторські здібності та ініціативність. Має високий авторитет серед учителів, батьків і учнів. За багаторічну працю Василь Іванович нагороджений нагрудним знаком за довголітню і плідну працю у галузі культури. Має звання від
відмінні посвіти України. По праву носить звання заслужений працівник культури України. Шановні друзі, сьогодні ми не маємо права не представити і не сказати спасибі всім цим дітям, учням, які дарують вам сьогодні свій талант і частинку своєї душі і серця. Вітайте їх оплесками. Флейта Скляр Валерія, кларнети Устяк Денис. Не міг сьогодні не бути на цій сцені, в цьому оркестрі, людина, дитина, син Василя Івановича, який приїхав підтримати батька і допомогти. Оплески В'ячеслав Люлін, Терещенко Денис, Чуприна Ярослав, саксофони Шибаєв Олег, Біляченко Владислав, Олександров Андрій, труби Булан Володимир, Леготін Артем, Согор Ігор, Нещерев Богдан, тенори Яценко Аркадій, Пастухов Тимофій, альти Подільський Максим, Неровня Владислав, тромбон Харченко Олексій, бас-гітара, викладач дитячої школи мистецтв Овчар Сергій Васильович. Вітайте оплесками. Ударна установка Андрій Лаврів. Василь Іванович, прошу вас. Ось Василь Іванович сіє добре, прекрасне і красиве серця оцих дітлахів. І я думаю, що через деякий час вони проростуть добрими, світлими і прекрасними паростками. Шановні друзі, цей прекрасний, чудовий вечір ми насолоджуємося прекрасним мистецтвом, музикою. І зараз цей музичний твір багатьом із вас нагадає прекрасний кінофільм з такою чудовою назвою «Циган». Thank you.
запишемо Дніпровський вальс. Солістка Ніна Тищенко. Thank you.
Шановні друзі, духовий оркестр дарує танго для всіх. Thank you.
наша Кролевицька земля має стільки заслужених працівників культури. Шановні друзі, є прекрасний виступ Жана Кокто. Віртуози не служать музиці, вони заставляють її служити для себе. Тож ваші оплески професіоналам і віртуозам, які дарують вам сьогодні чарівну музику і частину своєї душі і серця. Консуело Беласкес, Бесаме Мучо! Для вас прекрасний музичний твір дарує цей прекрасний, талановитий оркестр дитячої школи мистецтв під керівництвом Василя Люліна. Thank you.
А мені здається, що я побула в великому комусь театрі, на великій сцені, з прекрасними виконавцями, з такими талантами, самородками, які подарували нам цей прекрасний світ мистецтва і музики сьогодні. Шановні друзі, знаєте, ваш колектив, Василь Іванович, ви варті сьогодні на щирі, теплі слова привітань від нашого керівництва, від ваших колег, від всіх присутніх в цій залі. Тому прошу, на сцену ми запрошуємо голову районної державної адміністрації Олега Володимировича Кучерявого. Прошу вас. Миколу Вікторовича Авраменка, голову районної ради, начальника відділу культури Наталі Дмитрівну Сіру, директора дитячої школи мистецтв Ірину Степанівну Грабчук, директора районного будинку культури Ігоря Олександровича Гуменюка. І від бачиш, від батьківського комітету нам дуже приємно, що всі сьогодні ми разом на цій сцені. Олег Володимирович, прошу вас. Дорогі, любий Василь Іванович, дорогі діти, шановні глядачі, ви знаєте, дійсно, по-справжньому кролевеччина і кролевчани дуже довго чекали на таке свято, на таку феєрію. І ось, знаходячись в цьому залі, завдяки талановитим дітям, я відчув усім силу, усю міць тієї весняної природи, яка за стінами знаходиться, але отой подих вітру, який сьогодні в тих швидких мелодіях. Ось те листя, яке пробивається і зелененьке в тих барвистих, в тих розливчастих мелодіях, які сьогодні грав ваш оркестр. Знаходячись в залі, я на мить відчув знову себе в дитинстві. Я знову на мить побував в хаті матері. Я завдяки вашому таланту, завдяки таланту ваших дітей, наших дітей, я відчув себе на хвилях Дніпра, на березі Прибалтійської країни. Це дійсно, це сильно, це мужньо, це талановито, це феєрія. Але за всім цим стоїть справжня титанічна робота. Дорогі Василь Іванович, прийміть найщиріші слова вдячності від всіх кролевчан за те, що своє серце, свою душу, свій талант ви даруєте нашим дітям. Ви берете їх маленькими і з них виховуєте, навчаєте справжніх музикантів, справжніх людей, справжніх патріотів, справжніх українців. Сьогодні, знаходячись на сцені, мабуть, тяжко оцінити те, що відбувається за кулісами, коли той талант, який є в вас, той талант, який є в дітях, множиться і примножиться через складну титанічну працю. Щирі слова вдячності вам. А також вам, дорогі діти, сьогодні ви довели, що ви справжнє єдине ціле. Ви справжній, мужній, сильний, талановитий колектив, який здатний виступати не тільки на сцені Кривеччини, а в Сумщині, Києва. І поїдемо навіть далі з вами. Тому, знаєте, бажаю творчих злетів вам особистих, творчих злетів колективу. Нехай Боженька оберігає всіх вас, дарує ще багато років плідної, сильної, мужньої праці. І нам, кролевчанам, щоб ви дарували задоволення від того, що ви творите сильне, мужнє, справжнє, талановите ось таке дійство. І ви знаєте, як будь-що без певної підтримки, ми завжди з районною владою, з районною радою підтримували і надалі будемо підтримувати і вас особисто, і таких талановитих дітей, і взагалі всю культуру нашого району. Прийміть оцей сертифікат, який засвідчує право на отримання коштів для придбання музичних інструментів. Суму ми з вами узгоджували. Микола Вікторович, прошу вас до слова. Шановні друзі, давайте ще раз привітаємо і подякуємо шановному Василю Івановичу, шановному колективу, шановним дітям за ту радість і за ту ніжність, яку вони подарували нам сьогодні цим концертом. Шановні друзі, ось вона краса і гордість Кролевеччини.
Коли 4 роки назад стало відомо, що Василь Іванович дав згоду і переїздить у місто Кролевець, стало всім зрозуміло, що у нас в Кролевці буде відновлено духовий оркестр. Ми вам дуже-дуже вдячні. Шановний маестро по винтику, по нотки зібрав дітей, скерував їми, і ми сьогодні бачимо таке дійство. Тому, діти, спасибі за ваш труд. Це дуже велика праця, яку ви зробили і подарували сьогодні нам. Василь Іванович, ще раз ми вдячні вам всім кривочам. Наталія Дмитрівна, прошу вас до слова. Знаєте, дійсно мрії збуваються. І ми, кролевчани, давно мріяли, щоб у нас на Кролевеччині був такий прекрасний колектив. Довго працювали над тим і все запрошували Василя Івановича, щоб він вернувся на нашу рідну Кролевеччину, откуда пішов він в шостку. Він нам обіцяв і обіцянку свою витримав. Сьогодні він у нас, він наш, і ми бачимо, які талановиті діти рядом з ним. А ще я хочу сказати, давайте так подумаємо, ми святкуємо завжди ювілеї колективів, а цьому колективу тільки 3 роки, 3,5 роки. Тому дійсно всього варті оплески наші юні музиканти, я буду їх називати юними, тому що якщо ми будемо святкувати великий ювілей, то ви зрозумієте, вони вже до нас приїдуть в гості, які будуть навчатися в якихось вищих учбових закладах культури. Дійсно, Василь Іванович від всіх жінок культури, від всієї творчої родини нашої, ми вас цінуємо, ми вас любимо, ми бажаємо вам здоров'я і любові до того прекрасного, що ви даруєте нам, глядачам. Ірина Степанівна, прошу вас до слова. Шановні, дивовижне свято, дивовижний концерт, яскравий, світлий, дзвінки, які наповнені позитивними почуттями, сьогодні подарували нам учасники прекрасного колективу. Перебуваючи в залі, всі ми отримали величезне задоволення і заряд енергії. Ми захоплювалися прекрасною грою юних музикантів. І ми відчували, що поруч з нами справжнє мистецтво. Бо звучить жива музика, звучить духовий оркестр. І діти, ми бачили, грали емоційно, виразно і щиро. Я хочу подякувати всім вам, всім учасникам, всім учням, всім учасникам духового оркестру. Я хочу подякувати за дивовижні хвилини справжньої музики, за дивовижне свято музики. Спасибі вам! Але всі ми знаємо, що за кожним номером сьогоднішнього концерту стоїть дивовижна праця, стоїть титанічна праця і величезна робота керівника цього колективу Василя Івановича. Василь Іванович, ми вклоняємося перед вашим талантом. Ми вам бажаємо успіхів, бажаємо сил, енергії, бажаємо також здоров'я, щоб вам ще хватило і далі працювати, і радувати нам таким прекрасним колективом, щоб ви не зупинялися на досягненнях. І хочу сказати дійсно сьогодні браво, маестро! Це вам, Василь Іванович. Шановні, ну що ж, браво, маестро! І вже я бачу, що солодощі отримали діти, які ми даруємо своїм колективом їм за також велику працю, яку вони зробили. Вони кожного дня прибігали сюди ввечері і 2 чи 3 години, майже більше, працювали. Тому всім вам ще раз успіхів і злитів. Спасибі, Ігорю Олександровичу, прошу вас.
Василь Іванович, в першу чергу дякуємо вам за співпрацю. Сподіваємося, що надалі у нас чекають багато творчих проєктів. Думаю, вашого колективу попереду велике майбутнє. І хочу вам подарувати такі скромні подарунки. Особисто вам на згадку про ваш колектив. Хлопці виросли, а пам'ять залишиться. І такі корисні господарські речі кожному учаснику колективу. Кожен учасник отримає такий календарик, де ваше фото, хлопці, і хай воно висить не тільки один рік, а багато-багато років, і нагадує вам про ваш цей перший концерт в житті. Ось зараз говорила Ірина Степановна, я дивлялася в очі цих дітей, а в них блищать і бринять сльози на очах. Зрозумійте, наскільки вони сьогодні хвилювались. Ви знаєте, дуже приємно, що сьогодні на сцену з нами, ось з керівництвом, вийшла прекрасна жінка від батьківського комітету. Це Валентина Лаврі, ось її син Андрюша там і співає, і грає на ударній установці. Я думаю, батькам є що сказати, і Василю Івановичу, і взагалі нашій дитячій школі мистецтв. І в душах наших сьогодні від цієї почутої музики в наших душах теж стало тепло. Я хочу висловити слова вдячності від кожної мами окремо, цих дітей і від усіх нас разом. Дякую. Хочу побажати вам здоров'я, душевного неспокою і того творчого пошуку і таланту, нетерпіння, а сили духу. Щоб кожна репетиція – це титанічний труд. І коли ми прийшли сюди, даруємо оплески і думаємо, як це все легко, скільки сил потрачено для того, щоб ми могли пишатися, радіти нашими дітьми. Хочеться подякувати вам за те, що всього 3 роки оркестру. І на фото ми бачили, що як небагато було на початку дітей. А тепер ми передбачимо повноцінний оркестр. Уже ці діти прославили вас не тільки на теренах району, а навіть на всеукраїнському конкурсі ваші діти зайняли не просто місця, а високі призові місця – гран-прі. Тож, ви щасливі, що в кожному року ви відновили цей талант, ширився ваш оркестр, і ви вмієте відточити, от від грек, ну, щоб були діаманти. Тож скромний букет. Це від душі, Валю, від всіх батьків. Спасибі вам, батьки, що ви довірили дітей такого професіоналу. Ви не помилилися. Шановні кривачани, ви сьогодні отримали велику насолоду, задоволення від цієї незабутньої зустрічі. Шановний Василю Івановичу, від цього загалу, від всіх, хто стоїть на цій сцені, від всіх солістів, які сьогодні співали під ваш духовий оркестр, велике вам спасибі. Міцного вам здоров'я, мудрості. Дай Боже, щоб на нашій кролевецькій землі був ще створений не один духовий оркестр під керівництвом Василя Люліна. Духова музика завжди, навіки залишається з нами. Ми їй ніколи не скажемо до побачення, а вона ніколи з нами не розлучається. Василь Люлін та духовий оркестр дитячої школи мистецтв.
шановні друзі, мені здається, що цей концерт провів на всі таке враження, що ми про нього будемо говорити довго. Тому я думаю, що через деякий час слідкуйте за нашими рекламами. Ми запросимо вас на багато наших культурно-мистецьких заходів, які відбудуться в травні місяці. Тому живіть з музикою і в серці, і в душі. І тоді у вас все, і в нас буде гаразд. Ми вас любимо, ви найкращий глядач. Спасибі вам, що ви знайшли час бути сьогодні разом з Василем Івановичем Люліним та прекрасним духовим оркестром. Спасибі вам. До побачення. До нових зустрічей.